Джерело безперебійного живлення. Якщо у вас немає світла, щоб був інтернет, вам потрібна така чудова річ. Це в нас ДБЖ або УПС, безперебійник. Працює ще як павербанк. Універсальний. Має 3 виходи на 5, 12, 9. В залежності вмикаєте, підключаєте під свій роутер. Також працює він у нас як павербанк, можете використовувати. І переключається 1524. Ємкість у нас 10400. В комплектації у нас йде 3 кабеля. Один іде, бачите, універсальний, що можете підключати як на 9, так само на 12 одночасно. Незамінна річ, коли немає світла, будете з інтернетом. Всім гарного дня!